Так, ну, доброго часу доби, пані та панове, доброго часу доби всім тим, хто зібрався наразі для перегляду нашої чергової онлайн-активності. Це Спрага Інфо. Мене звати Юрій Чабан, і сьогодні, бачите, про що ми говоритимемо? А сьогодні ми будемо говорити про акціонізм, про, скажімо так, місце художника в політиці. Художник і політика. Наскільки ці два питання, наскільки ці два поняття є близькими чи далекими? Знаєте, існує така от думка. Тут можете погоджуватися, можете не погоджуватися. Думка наступна, що, ну, скажімо так, мухи окремо, котлети окремо. Що художник, він митець, він знаходиться поза політикою, митець знаходиться взагалі поза цим всім таким от жорстко-соціальним дискурсом, що митець він створює красу, відтворює дійсність таким чином, щоб можна було побачити, відчути і зрозуміти. А от з приводу останнього, зрозуміти і відчути. Річ у тім, що, ну, політика, вона ж настільки є близькою, вона настільки поруч з нами, що, ну, так вже часто буває, що художник, митець, навіть, можливо, сам того не бажаючи, залишається всередині політичного дискурсу, всередині такої політичної площини. І це, я скажу так, це історія питання, яка своїми коріннями входить ще в далекі часи. Ну, можливо, зараз трошечки ми торкнемося історичної площини. А тут я всім скажу от таку от річ. Якщо вам дійсно цікаво те, що ми робимо, якщо вам дійсно цікаво, ми здаються всі ці онлайн-активності Спрага Інфо, будь ласка, лайкайте, коментуйте, якось давайте про себе знати. Давайте знати про те, що вам це дійсно, як і мені, цікаве. Отже, художник і політика. Отже, акціонізм. Про що тут піде мова? А мова піде от про що. Ну, особливо, певне, мене зрозуміють першим чином, в першу чергу митці. Ми створюємо, ми ніби даємо красу, ми ніби відтворюємо якісь свої світи, якісь своє бачення на папері, якщо це мова про поетів, наприклад, так, на полотні, якщо це мова про художників, у музиці, якщо це мова про музикантів, про композиторів, а політика, ну нібито, вона нас не стосується. Але річ у тім, що насправді ще як стосується. Знаєте, от з одного боку, не хотілося б в рамках культурного такого от проєкту, а Спрага Інфо, це перш за все культурний проєкт, це такі от розмови про культуру, намагання доторкнутися до отаких от цікавих елементів культурної площини. Так чому ж ми торкаємося політики? Ну, неможливо не торкнутися політики, оскільки, знаєте, от, можливо, хтось чув із вас такий вислів, якщо ти не займаєшся політикою, політика починає займатися тобою. І це стосується не просто, не лише, скажімо так, людей з якихось таких прошарків, ну, звичайних робітників, ще й митців в тому числі. І дивіться, так було завжди. Давайте далеко не будемо йти. От почнемо від початку, наприклад, 20-го сторіччя. Ну, під час однієї онлайн-активності я приводив такий приклад, що митці творили і відтворювали, створювали, і аж раптом дійсність змінюється до невпізнаваного виду, і що їм залишається? Тобто і вся ця всі ці політичні реалії торкаються їх. А залишається їх їм тут два шляхи насправді. Перший шлях – це якось намагатися взаємодіяти з політичною системою, з новим політичним ладом, якщо я говорю, наприклад, про час радянський, якось взаємодіяти і навіть загравати, можливо, не погоджуючись внутрішні, як це робив Михайло Зощенко, наприклад, так, але вже бути в рамках нового політичного дискурсу, нових політичних реалій. І другий варіант – просто відійти і
спостерігати зі сторони і намагатися бачити все це дещо ніби ззовні, але знову ж таки, бачачи ззовні, бачити ззовні можна. Але ну як можна бачити ззовні, якщо політика торкнулася? Торкнулася митця, і митець на собі відчув те, що сьогодні вже не так, як вчора. Тому мистецтво і політика, ну вони, на жаль, не роздільні, так було завжди. І от для початку я наразі зараз виведу один слайд, ну, перед тим, як торкнуся певної історії питання, можливо, ви не зрозумієте зараз, до чого це. А я скажу так, що, по-перше, акціонізм від слова «екшн», «дія» – це мистецтво, де художник є лише однією, митець є лише однією складовою, є ще інша складова – це об'єктивна дійсність, дійсність, що оточує його. І насправді історія питання, вона не лежить лише в політичній площині. Я зараз дещо виведу на екран, я зумисне зменшив кадр, ви його побачите в центрі екрана. Це зроблено для того, щоб нас не забанили. Ви трошечки подивитесь в кадр, ви, можливо, там нічого не зрозумієте. Можливо, я скажу так, ви зараз послухайте симфонію, точніше її частину. Послухайте частину симфонії. А після цього я розповім, що це було. Ну, давайте я виводжу на екран те, що хотів вивести. Я сподіваюся, інтернет нас не буде підводити. Отже. Чекаємо. Чомусь інтернет трошечки підгальмовує. Ну що ж, відбувається. Так, я провиводжу ще раз. Я перепрошую, якщо хтось відчуває зараз так само, як і я відчуваю ці збої. Ну, бачите, як відбувається. На жаль, я не знаю, що. Одну секундочку ще зроблю отак. Так, я вивів спочатку на екран картинку. От таку от картинку. Я нагадую тим, хто дивиться, що це Спрага.Інфо, і що сьогодні ми говоримо про акціонізм. В фокусі сьогодні митець і політика. І зверху я спробую вивести отакий от наступний слайдик. Якщо не виведу, то ми просто минемо його. Ну, виводжу, спробую це робити ще раз. Ще один момент. Отже. Так, чекаємо кілька секундочок. Якщо слайд не з'являється, я так підозрюю, що він, на жаль, не з'являється. І я тоді, якщо так воно і є, тоді що ж робити, тоді я буду продовжувати. Я просто розповім про те, що я хотів вивести на екран. Ну, на жаль, бачите, як воно буває. Все-таки інтернет і технології – це чудово, але іноді вони можуть давати збій. Я хотів вивести на екран симфонію 3-4-4. Це, якщо коротко, це тиша, абсолютно тиша. За рояль сідає композитор, іменитий композитор, а тут я зумисне його ім'я не називаю, для того, щоб підштовхнути вас до пошуку. Симфонія 4:33. 4 хвилини і 33 секунди – тиша. Просто митець сидить за роялем, глядачі дивляться, не розуміють, що це відбувається. Відбувається просто тиша, він просто сидить. Причому там з трьох частин, перша частина тиші, потім друга частина тиші, потім третя частина тиші. Ще раз спробую зараз вивести. Я підозрюю, що, на жаль, не вийде. І тут бачите, як іноді буває. Ну, я роблю останню спробу. Ні, на жаль, не виходить. Коротше кажучи, 4 хвилини 33 секунди тиші, потім він розкланявся і вийшов. Так, на десь приблизно на третій хвилині глядачі починають соватися на стільцях, починають хтось там виходити, хтось там підходити в вестибюлі, казати, що це таке, що це відбувається. Ми ж прийшли на концерт якісної симфонічної музики, а насправді це за задумом художника. Це така симфонічна музика, де немає жодної ноти, де не відчуваємо жодного звуку. А чому ні? Чому таке мистецтво не може бути? А тепер я зараз підійду. Так, на жаль, тут я не вивів ще раз. Просто погугліть
Симфонія 4.33. Так. Зараз я поясню, до чого тут акціонізм. Річ у тім, що своєю цією дією, тобто своєю цією ідеєю відтворити тишу, митець ніби ставить ціль, щоб глядачі в залі стали співучасниками цього самого дійства, співучасниками цього самого перформансу. Так от з'являється слово перформанс по великому рахунку. З 1918 року, коли була написана ця сама симфонія. Глядачі стають співучасниками, самі того не знаючи, і за 4 хвилини він дуже пафосно розкланявся і вийшов. І ніхто не зрозумів, що насправді це був такий задум. Ну і так, це таке от мистецтво, яке підштовхує надію з іншої сторони. Так що в цьому спільного з акціонізмом? А акціонізм, політичне мистецтво, воно також підштовхує до дії іншу сторону. Враховуються обставини, за яких це відбувається, враховується об'єктивна дійсність. При цьому в таких от акціях, в таких от мистецьких дійствах прораховується, тобто вони плануються заздалегідь, прораховується все до деталей. Ну і власне відбувається те, що відбувається. Так, я тут певне перейду до наступного моменту, щоб ви розуміли, про що ж це власне мова. Я знову ж таки спробую вивести на екран одне відео. Дуже сподіваюся, що воно не буде давати збої. Зараз одну секундочку, щось із технікою. Отже, це художник Петро Павленський. Акція називається «Відділення». Під час цієї громадської акції, під час цього художнього дійства, він відрізав мочку вуха. Я трошечки спробую збільшити, якщо це вийде. Так, це відео з YouTube, ви бачите, що з відкритого такого от джерела. От він сидить. Я тут навіть звук, можливо, виведу. Не знаю, чи є в цьому сенс. Ось кнопочка звуку. Давайте послухаємо. Так, ще раз, це відбувалося, щоб ви розуміли, на стінах психіатричної лікарні. Тобто він сів на стіну психіатричної лікарні, у нього в руках був ніж. І що далі він зробив? А він відрізав мочку вуха. І що це? Ви скажете, це просто якесь божевілля? Ні, в цьому глибинний задум, а саме основна думка, по-перше, основне завдання – тут заплановано, що люди, які проходять повз, вони, бачачи його, почнуть із ним взаємодіяти. Далі з ним почне взаємодіяти система. Далі підтягнуться якби органи, підтягнуться представники системи, ну і якось будуть його знімати і будуть якось отак от з ним
дуже жорстко взаємодіяти. Тобто, якщо говорити про цього художника, про цього митця, я із ним спілкувався, до речі, я з ним спілкувався, коли він вже був з відрізаною мочкою вуха, так от він митець анархічних поглядів. Тобто, що таке анархія? Ну, тобто, він такий от лівий анархіст. Анархісти, ви знаєте, вони намагаються до максимуму мінімізувати вплив на життя людини системи. Тобто зробити так, щоб система, яка є, щоб вона не взаємодіяла з людиною, щоб держава не взаємодіяла з людиною, я вільний робити так, як я забажаю. І моя свобода, вона закінчується там, де починається свобода іншої людини, кажуть такі митці, кажуть такі художники. Якщо я своїми діями не створюю аж нікому незручності, не мені отак от просто подобається, ну, припустимо, це за задумом в самій тій акції, от мені, припустимо, подобається отак от сісти на цей... на цю бетонну огорожу психіатричної лікарні, сидіти там от роздягненому, тримати ніж і відрізати вухо. Ну, насправді в цьому дещо більш глибинніше. Чому вухо відрізали? Чому? Це таке, знаєте, відділення системи від людини. Коли дивіться, людину система витягує і затягує на свою територію. Дана акція дуже, як на мене, була вдалою. Можна по-різному до неї до таких мистецьких актів ставитися. Я підозрюю, що багато з тих, хто слухає дану онлайн-активність з Прага.Інфо, я нагадую, ми це робимо в прямому ефірі, отак от, знаходячись на такому умовному дивані під відкритим небом, тут у нас за вікном дощик іде, і ми робимо справу. Так от, дана акція була вдалою в якому сенсі? В тому, що система почала з ним взаємодіяти. І кінець кінцем затягнула його на свою територію. Ви бачили це все на даному відео, яке я вставив сюди. Питання тут насправді в дещо іншому. Так. А наскільки дана акція задовольнила в цілому художника, митця-акціоніста. Я відкрию таємницю. Це робиться насправді не для того, щоб просто зробити, а для конкретних цілей. Тобто він мріє досягти митець. Я не кажу зараз конкретно про російського акціоніста Петра Павленського. Я кажу взагалі про митців-акціоністів. Тобто є певна ціль. І є бажання цю ціль досягти засобами отакого от художнього, от такої от художньої взаємодії, мистецької взаємодії. Дивіться, я переведу це навіть, можливо, в інше русло. Можливо, хтось бачив, ну, зараз я підійду до більш таких от масових громадських акцій, які мені здаються цікавими. В Республіці Білорусь кілька років тому проходила акція, коли люди просто щовихідних виходили на вулицю і не робили нічого. В них не було жодних гасел, в них не було ніяких транспарантів, ніяких політичних, здавалось би, вимог. Що вони? Вони виходили і просто масово в один час починали плескати в долоні. І як на це реагувала система? А система на це реагувала дуже жорстко. Ну, ми знаємо, що Білорусь за своєю сутністю це ж авторитарна держава, так? І вони розуміли, що якщо в один час в різних містах з'являються різні незнайомі між собою люди і просто починають плескати в долоні, то це вже не просто плескання в долоні, це вже якийсь більший, глибший задум. А задум був такий, ще раз, показати знову ж таки, що система і тут не дасть можливості вільно взаємодіяти з об'єктивною дійсністю, просто плескаючи в долоні, не висуваючи жодних політичних вимог. Так, політичні вимоги, звичайно, були, але всі ці політичні вимоги, вони були за кадром цього такого от художнього мистецького дійства. Тобто людям не подобалася влада Лукашенка. І люди
людям не подобалося, що на їх громадські свободи влада дуже сильно наступає, що їх свободи порушуються. Ну і, власне, не маючи можливість вийти на акції в звичному вигляді, люди просто виходили і плескали в долоні. Це така от великий екшен, акціонізм від слова екшен, дія. Так, я скажу чесно, так, ми трошечки пізніше, ну буквально за декілька хвилин торкнемося витоків власне акціонізму. Я коли намагався вивести на екран цього самого ту саму симфонію 4.33, щоб ви побачили тишу, і в мене це не вийшло. Я сказав, що там не було жодних таких от політичних вимог, але я провів паралель в тому сенсі, що сказав, що завжди акціонізм – це взаємодія з об'єктивною дійсністю. Це розраховано, чітко заплановано, все причому до деталей. І ми намагаємося, якщо ми, умовно кажучи, акціоністи, ми художники, ми митці, ми намагаємося прогнозувати і передбачити, як на це все буде реагувати влада, як на це все буде реагувати система. Ну, ви бачили, як система відреагувала у випадку з Петром Павленським. Вони просто його зняли з цієї огорожі і затягнули, причому на ту сторону, що теж дуже, як на мене, символічно, на території психіатричної лікарні. Якщо ти отакий, от, якщо ти біла ворона, що ти таке робиш? Ну, у випадку з оцим плесканням в долоні, так теж ОМОН, це такий у них підрозділ поліції, він почав розганяти таких людей, він почав просто діяти дуже і дуже жорстко. І так, виглядає абсурдно, але просто за плескання в долоні людей дуже переслідували. Людей дуже переслідували, не давали їм просто збиратися і плескати в долоні. Здавалося, а що ж тут такого? Вже ж навіть жоден гасел немає. Ну так от, система не любить часто, щоб ми показували, давали, щоб людина взагалі, скажімо так, підіймала голову і показувала, що ось я, що влада, ви, умовно кажучи, для мене маєте щось створювати. І я є народ, якого правда сила ніким звойована ще не була, і я представник народу, і відповідно ви до мене маєте дослухатися. Ну, ви бачите, як воно буває насправді. Проведу паралель ще з такою от російською акцією, теж масова акція, тут не концепт якогось окремо взятого художника-акціоніста, як у випадку з Павленським. Я про те, коли люди щовихідних виходили і просто що робили. Коли месенджер Telegram потрапив під заборону, тобто заблокували можливість прямого доступу до Telegram, люди почали просто виходити, робили паперові літачки, виходили і запускали літачки. Жодних гасел, жодних публічних таких от політичних вимог, жодних лозунгів і транспарантів. Люди просто що вихідних збиралися, в руках у них були такі от паперові літачки, вони ці паперові літачки запускали, літачки летіли. А ви ж знаєте, що логотип месенджера Telegram – це саме такий от паперовий літачок. І концепт зчитувався. Ну і, власне, знову ж таки, у їх випадку це пресікалося, їм не давали діяти так, як вони того хочуть. Ну і, відповідно, розганяли таких от людей, які просто запускають літачки ніяк своїм виглядом зовнішнім, ніяк не демонструючи, що це певна позиція політична, що це певна позиція громадська. Це я кажу про те, яким є акціонізм, якщо це не акт якогось одного конкретного художника, одного конкретного митця. От у випадку з конкретними митцями, тут знаєте, від якої епохи я зараз вестиму відлік? Від кінця 50-х, від 60-х. І далеко за кордоном
першими такими от митцями, акціоністами стали хіппі, стали бітніки, стали отакі, от як зараз є таке слово, субкультури. Тобто люди прогресивні у поглядах, але разом з тим це були люди, яким не подобалося щось в оточуючій їх реальності, і вони всіляко це демонстрували. Так? Ну як вони демонстрували? Вони нафарбовувалися, вони йшли, епатували, вони там, я не знаю, вдягали на себе одяг, який абсолютно не відповідає тим стандартам, який був у той час прийнятим. Давайте купнемо далі. Візьмемо 20-ті роки 20-го століття, або навіть 10-ті роки 20-го століття. Авангардні поети, авангардні письменники, художники. Що вони робили? Як вони часто себе поводили? А от, наприклад, так, от уявіть лише, коли поети вдягнені. Це історичний факт, що група таких от наших українських поетів, серед яких там був Михайло Семенко, Майк Йохансен, так, вони просто жовті штани вдягнені, причому все таке епатажне і нестандартне, і просто йде по вулиці, а в цей момент в руках гусак. Здавалося б, трошечки абсурдно і незрозумілий меседж. Та насправді, знаєте, ще раз, художник часто не те, щоб не закладає меседжу. Митець не те, що не закладає меседжу. Митець це робить так, щоб людина, яка це побачила, почала цей меседж шукати. Почала відшукувати якісь от глибинні змісти, які не видні, які не є на поверхні. Так от у випадку з цим так і було. А що відбулося далі? А далі частина митців, частина літераторів увійшла знову ж таки в систему, так? Знову ж таки, політичні речі видавалися, але вже це були такі вислуговування перед системою, так? Ну, хтось із них, можливо, Володимир Маяковський, був до глибин душі ідейним, тобто він те, що робив, коли він писав про радянський паспорт, він вірив в те, що писав, і це теж такий от мистецький художній жест. А пізню творчість того ж самого Маяковського ми знаємо, там у нього є такі рядки. Жил да был на світі кадет, в красну шапочку кадет был одет. Кроме этой шапочки, доставшейся кадету, ничего в нем красного не было и нету. От громадська позиція митця. Тобто говорити про це щось нове, про те, що це щось нове родом з 21-го сторіччя, я не буду, тому що насправді це було і до цього, це було і раніше. Ну, власне, отаке. А я нагадаю ще раз, що це Спрага Інфо, мене звати Юрій Чабан. У нас щовечора на даній сторінці відбуваються всілякі онлайн-активності. Ми торкаємося до мистецьких змістів і контекстів. Ми відстежуємо культуру у всіх її проявах, намагаємо навіть на її політичну складову, намагаємо навіть на політику дивитися поглядом культуролога. Певне так, я скажу, я сам насправді за освітою культуролог, тобто в мене окрім іншого є такий диплом. Ну от, власне, таке. Тут я скажу таку от річ. Насправді я дотичний до такого явища, як акціонізм. Тобто для мене це не таке щось незрозуміле і чуже. Знаєте, не те, щоб я можу похизуватися, що от я робив те-те-те. Насправді митцеві часто важливо, чи досягнута ціль, хоча б частково, чи звернули на акцію увагу, чи задумалися інші про те, що ти хотів донести. Так от так я дещо робив. Але стосовно того, наскільки це вдало, ну, власне, тут скажу так, з одного боку не мені судити, а з іншого боку, ну, цілі були. Щось досягнути, щось не досягнути. Ну, і що я? Я так, господи, що я лише не робив. Колись я не буду тут
називати ім'я політичної партії, я був одним із лідерів київського осередку, тобто одним із тих, хто створив київський осередок цієї партії. Тобто я стояв у витоків створення цієї партії, вона тоді ще була громадською організацією. І от у нас була така от акція, такий от задум, коли просто от уявіть, ми лягали під Міністерство сім'ї, молоді і спорту, і наша ціль, наша мета була, ну як мета? Мета в контексті акції, не мета, яку ми ставили. Я не буду тут, знову ж таки, зараз вникати в глибини, тобто торкатися глибин і намагатися донести, що ж ми хотіли, які вимоги. Тобто я це можу озвучити, але навіщо це робити? Повірте, все було сформульовано абсолютно чітко. Так от ми просто лягали під Міністерством сім'ї, молоді і спорту. І важливо було, щоб просто блокували вхід. І от політики через нас переступали. Я пам'ятаю, як через мене переступив Юрій Павленко. Через мене переступив один політик. Ну, в сенсі, от я лежу. І це так, під прицілом камер, під прицілом журналістів. Знаєте, коли я готувався до даної онлайн-активності, я трошечки погуглив простір інтернету, чи залишилися відео. А ви знаєте, як воно все підчищається? Ні, не залишилося. І не залишилося не тому, що акція не набула розголосу. Вона-то якраз розголосу набула. ЗМІ якраз приїхали, і ЗМІ якраз було багато. Але ну, кінець кінцем відбулося те, що сьогодні, в 2020 році, я навіть не можу вивести на екран дане відео і показати, як же це все було. І хто ж це був? Ну, от таке. Можливо, так і потрібно. Ще от важливий такий момент. Часто акціонізм є невдалим, тому що він не набуває достатнього розголосу. Отут я зараз виведу на екран ще один кадр, я дуже сподіваюся, що я його виведу вдало, що не буде збоїв. От, будь ласка, подивіться, стою я, ну і в одній руці я тримаю радіоприймач марки ОВЕФ, а в іншій руці я тримаю портрет Леніна. Що ж це таке? Це була ініціатива Save Radio.ua, збережемо українське радіо. Тоді був прийнятий закон про суспільне мовлення. І, власне, на базі колишнього НРКУ, НТКУ і їх структурних підрозділів мали з'явитися ЗМІ абсолютно нового типу, ЗМІ, яке відповідає на запити суспільства, ЗМІ, яке контролюється суспільством, ЗМІ, яке по великому рахунку належить суспільству, ну, через певні представницькі, якби, органи, через тих людей, яким ми делегували, скажімо так, право говорити від нашого імені. На мені зараз бачите футболка, яку я створив сам, тут на ній насправді питання типу, там, ну, на жаль, якість картиночки не дуже добра, тому ви не прочитаєте там, ну, наприклад, питання, кому має належати суспільне? Як виготовити його якісний контент? Ну, і кілька питань таких, от. Я тоді був ведучим на Радіо Культура, вів прямі ефіри. У мене була авторська щотижнева прямоефірна програма. Так от я в тій футболочці прийшов на ефір. Вона була, звичайно, під піджаком. Ну і гостем моїм була одна дуже поважна особа, яка, скажімо так, представляє нібито таку от незалежну організації, яка, власне, займається формуванням суспільного мовлення, ну, незалежно умовно, скажімо чесно, да. Ну і, власне, під час ефіру я просто так от розсібнув піджак, і у мене ця футболочка, і ці питання. Тобто це був акт. Був він вдалим чи ні? Ні, він не був вдалим, на мою думку. Чому? Тому що це був радіоефір, це не було картинки як такої, і не можна було побачити, власне, ну, цього меседжу. Ну, тобто, це було так от в нікуди. А от до чого Ленін і до чого цей приймач, зараз я поясню. Це теж символізм, насправді, окрім Леніна і приймача, там ще був рушник. Так от яка річ. Ленін і досі тримає наше нове, таке от прогресивне, нібито радіо. А насправді радіо не прогресивне, ми його бачимо, яке воно, так?
Ленін, то я його виклав Ленін, радіо, і це все, ну під чим? Звичайно, під вишитим рушником. Ну а як же? Ну адже ж без верби і калини нема України, ну там щось таке. Насправді, тобто це все, ну, дозволю тут собі таке слово понти з боку структури НРКУ були, тобто таке от, ми таке нове українське радіо. Ну, це знову ж таки моя суб'єктивна думка, так? І ось радіо насправді не нове. Причому радіо я так поклав. Це була така акція на майданчику перед НРКУ. Я поклав радіо. Наверх на радіо, щоб видно було радіо, я поклав так трошечки цей портрет Леніна. Ну і це все було так викладено рушником, яке обрамляло якби радіо і Леніна. Тобто, що це? Старюще якесь радіо разом з портретом Леніна лежить під вишитим рушником. А це був мешесед, це був жест, і це була дійсно громадська акція, це був акціонізм. Знову ж таки, чесно скажу, на мою думку, він не був вдалим, тому що він не набув великого розголосу. Тут ще от така річ. Часто незручні якісь такі от художні дійства, вони не набувають розголосу, тому що, ну, давайте чесно скажемо, ну, система ЗМІ, вона ж ангажована. Тобто, великі ЗМІ, вони обирають самі, що показувати, що не показувати, про що говорити, про що не говорити, що має побачити суспільство, а що якби має залишитися десь в тіні, ну воно було за концептом класно, але насправді розголоси не набуло, і тому, так, акція відбулася, а що далі? А нічого. Ми суспільне мовлення сьогодні отримали те, яким воно є, знову ж таки, певно, не буду зараз намагатися аналізувати, але це насправді зовсім не те, що ми тоді хотіли побачити. Тобто ми хотіли, щоб це був якийсь аналог британському BBC, а зрештою сьогодні, якщо ви увімкнете це саме українське радіо, знову ж таки, я не хочу зараз тут якось негативного, там багато цікавих людей, там багато навіть цікавого контенту. Але сам концепт, він дійсно як оце от Ленін, який привалив радіо, і це все у вишитих рушниках. Тобто, ну, це така моя думка як митця, моя думка як людини, моя думка як громадянина. Ну, таке. Насправді в цьому місці я мав би вивести цікавезне інтерв'ю, якби воно відбулося з однією мисткинею, акціоністкою. Я її ім'я не називаю, але я його не виводжу. Чому? Тому що інтерв'ю не відбулося через те, що ця мисткиня захворіла 19-тим ковідом. Так, серед моїх знайомих є люди, які на собі відчули всю цю хворобу. Ну, тут скажу так, вона. З нею все зараз нормально, вона почувається чудово, та й, власне, наразі вже на даний момент тест показав у неї негативний, тобто, причому два тести показало, що ковід закінчився. Ну, отаке. Тому дане інтерв'ю я не виведу. А її акції, вона феміністка, і вона так, скажімо так, мисткиня з лівого дискурсу. Її акції можна назвати вдаленими, вони розголосу називали, хоча, можливо, вона б сказала, що не так. Ну, все-таки, знову ж таки, якщо це робиться не структурною якоюсь партією, на акції якої прийдуть ЗМІ, а робиться отакими простими громадянинами, то, на жаль, наші ЗМІ не надто з задоволенням реагують на такі от громадські ініціативи. І тут ще зараз спробую розвіяти один міф перед тим, як виведу все-таки сюди інше інтерв'ю, розвіяти міф про те, що акціонізм – це завжди з лівого дискурсу. Так, по великому рахунку, ну, частіше, за статистикою, звичайно, більше лівих митців, тобто митців, які дотримуються лівих поглядів, так, є акціоністами. Ну, так вже відбувається, social в фокусі, так, і люди саме з лівого, ну, тобто, це часто до акціонізму дотичні ті ж самі феміністки, якісь там меншини, які, ну, тобто, лівий, я не, знову ж таки, я не буду зараз торкатися визначення, що таке лівий дискурс, що таке правий дискурс, чим одне від іншого відрізняється. Так, я просто скажу, що за статистикою в цілому по світі, так, звичайно, лівих саме таких от акціоністів значно більше, аніж правих, але скажу так, що в українських реаліях достатня кількість акціоністів і з правого крила
Можливо, хтось пам'ятає громадську акцію Анни Сінькової. Така от дівчина з організації, ну, ж таки, вона говорила від ім'я організації «Чорний комітет», її акція була, називалася вона «Вічна яєшня», коли вона смажила яєшню на вічному вогні. Меседжі аналізувати, розголос, певне, не буду. Ну, якщо ви про це знаєте, значить, хоча б щось, хоча б якогось розголоду цей художній акт досяг. А якщо ви про це не знаєте, ну, значить, теж можна сказати, що це, в принципі, не вдало. А зараз я виведу на екран, зараз я спробую, принаймні, вивести на екран інтерв'ю з поетесою Яриною Чорногуз. Ярина Чорногуз – поетеса, мисткиня, людина з художнього середовища, людина з інтелектуального середовища. Так от, наразі, от саме зараз, під дощем, вона з іншими художниками, з іншими митцями влаштовують, проводять вже який день поспіль. Таку от безстрокову акцію «Весна на граніті». Це така собі алюзія на революцію на граніті з минулого, так? Ну, зараз я виведу на екран, я з нею поспілкувався, ви, будь ласка, послухайте. Друзі, якщо вам цікаво те, що ми робимо, будь ласка, коментуйте і залишайте лайки під даним відео. Ну і ми робимо це для вас і робимо незважаючи ні на що. А зараз я спробую. Ой, я перепрошую, знову ж таки, бачите, як виводжу одну картиночку, а виводиться інша. Так, ми робимо це для вас. Отже, я зараз натискаю кнопочку. Будь ласка, послухайте інтерв'ю. Ще раз повторюю, це акціоністка, це поетеса Ярина Чорногуз. Отже, слухаємо. Ну, стосовно громадських ініціатив, які дійсно існують, повсякчас виникають. Зараз ось ми подивимось на таку от ініціативу, яка називається «Весна на граніті». Це така ініціатива, яку можна якоюсь мірою назвати. Ну, тобто це як різновид акціонізму. Адже ось дивіться, ось ми бачимо Офіс Президента України. Так, ось ми бачимо, ну, тобто я знаходжуся просто на Банковій, і ось ми бачимо молодих людей, які також тут знаходяться. Це, як би вам сказати, це абсолютно чесно, інтелектуальне середовище, це не якесь таке щось страшне, маргінальне. Ну, власне, поспілкуємося, я думаю, що пару слів я зараз, ну, так, пару питань задам. Отже, розкажіть, да, доброго вечора, що це за акція, що це воно таке, і, власне, хто ви, що ви, і, ну, і, певне, найосновніше таке, найактуальніше. Чи гадаєте ви, що сьогодні громадянське суспільство може вплинути на всі ті процеси, які відбуваються? Тобто, чи ми маємо? Так, ну, «Весна на граніті» – це у нас такий військово-мистецький протест, якщо це можна так назвати. Ми тут вже сидимо, завтра буде другий місяць. Почалося це з протесту проти мінських домовленостей, де Єрмак та Зеленський хотіли включити в переговори ЛДНР, так звані, і зробити з Росії окупант, ну, з факту, що Росія є окупантом, спостерігача на міжнародних переговорах. А вони є суб'єктами переговорів? Ну, хочуть їх зробити. Ну, типу, наразі так, вони так звані ЛДНР не є суб'єктами переговорів. І друга вимога, і це в нас третя, але вона фактично в нас одна з основних, це припинити відступ української армії. Ось, ми тут через ці дві речі, далі в нас додалися інші вимоги: відставка Авакова, відставка Венедіктової, це ось люди, які заважають реформі правоохоронної системи. Ми тут намірені бути до того періоду, поки все це не виконається. І нас не лякає абсолютно той факт, що це почалося з одиночного протесту, переросло в груповий протест. І нас не лякає, що зараз часи карантину тут немає масовості. Бо я вважаю, масовість легко компенсується мистецькими перформансами. Тобто у вас періодично відбуваються певні мистецькі перформанси? Так, ми тут цілодобово перебуваємо. А мистецька творча спільнота, якась її частка до Учається до того, що тут відбувається? Так, звичайно. Ось, наприклад, у нас були карантинні читання.
де це у нас було в квітні, у другій половині квітня, і прийшло до нас шестеро поеток, яких частина з них теж якимось чином дотичні до військового волонтерства, частина ні. Ось ми читали свої вірші про війну і рефлексували на цю тему. У нас робили онлайн-стрім на нашу сторінку. І таким чином це не просто якась, знаєте, ну, політична типу акція з вимогами. Ми за допомогою нашої поезії передавали якісь важливі сенси, дотичні до нашого протесту. Мені здається, що дуже важливо на протестах продукувати сенси і доносити до людей, аби вони їх розуміли. А як ви гадаєте, чи ЗМІ наші, я маю на увазі великі ЗМІ, вони сьогодні налаштовані на те, щоб тримати фокус те, що є ті, хто не погоджується з тим, що відбувається в політичному середовищі, що, зокрема, не погоджуються люди з мистецьких прошарків, що, зокрема, тут на Банковій зараз під час карантину відбуваються ці, ну, це все, так? Тобто, як ви гадаєте, чи достатній розголос? Я міркую, що наші журналісти недостатньо освічені, недостатньо розуміють ці всі процеси, про які ви говорите, про той самий акціонізм, про важливість мистецького перформансу в громадянському протесті. Для них от єдиною маркою, за якою варто приходити висвітлювати протест, це є масовість. Угу. А це доволі класичний мітинг, класика. Це підхід. Ось. А хоча в нас є насправді дуже багато речей. 11 березня це почалося з мого одиночного протесту, і зараз до нас приїхала ось Ірена. Ось ми тут зібрались навколо неї, це художниця з Луцька, вона в соцмережах побачила про наш протест і почала дистанційно малювати, не знаючи мене особисто, не знаючи інших особисто, і створила серію малюнків і навіть коміксу про весну на граніті, про наш протест. І мені здається, це набагато цікавіше. Тобто це якоюсь мірою, я перепрошую, назва якоюсь мірою перегукується з тим, що було тоді в 90-ті? Так, це пряма відсилка навмисна на 90-й рік, тоді вдалося революції на граніті відстояти незалежність, і ми віримо, що нам вдалося. І в нас така весна, вона це не руская весна, як багато кажуть, що ви весна? Ми більше налаштовані на проєвропейський дискурс, і якщо весна, то французька або праська однозначно, а не отой бред, який ми бачимо. А громадськість, випадкові перехожі, як здебільшого реагують? Вони підтримують, не розуміють, чи в масовому сприйнятті це все-таки щось таке маргінальне, напівбомжувате? Тобто як, оскільки ви вже тут не перший день, ви можете сказати про те, як от здебільшого реагують на вас? Люди позитивно переважно ставляться, особливо діти. Дітки підходять, коли скрипаль грає на скрипці. Он сьогодні дитинка підходила, хлопа. Ага, тобто тут скрипаль. Так. Скрипка грає та біля офісу дуже часто скрипаль. Реагують позитивно. Їх часто людей дивує, що ось ми такі зовсім ніби молоді. Всі звикли, що протест належить якимось або старшим людям, які часто, приходять або за гроші, або трошки прийшли, покричали, пішли. Або якщо молодим, то з політичними амбіціями піти в раду, в депутати, і це такі формальні, дуже така молодь, яка себе позиціонує майбутньою такою депутатами, вже бачить себе десь там. Ніхто з нас не має політичних амбіцій. Ми тут, тому що нам важлива честь і гідність нашої країни, яка має мати сильну армію, яка не має деморалізовуватися президентом на міжнародному рівні і на всіх можливих рівнях. А як ви гадаєте, як довго, такі от прогнози, можливо, ваші, як довго триватиме дана акція, даний отакий от захід, тобто, і чим це все закінчиться? Чи буде, по-перше, мабуть, спитаю, чи наразі, на сьогоднішній день, є вже якісь реакції на вас на рівні офіційному, на рівні банкової, на рівні, парламенту, і чим взагалі це все закінчиться? Перше питання, акція почалась в мене, я військова доброволиця, парамедик батальйону госпітальєри, потім у нас ще тут був француз, який ветеран батальйону Донбас, ось скрипаль, так само доброволець ОЛПЗ «Вольф» з української добровольчої армії, тобто ми військові добровольці, я продовження бачу, ось скрипаль теж, ми йдемо на контракт в морську піхоту.
арешт і будемо підтримувати цей рух, вже будучи військовослужбовцями. Що стосовно інших, ну, люди мають намір, наші друзі, нести тут далі варту на граніті, далі робити такий протестний сквот, допоки якісь базові вимоги не будуть виконані. Є варіант, що ми перейдемо в онлайн і будемо тут збиратися лише заради лекцій і перформансів за нашими вимогами. Які будуть мати політичну складову апріорі, так? Громадську складову. Громадянську. Тут потрібно говорити про що ми... У нас тут була лекція дуже цікава про політичну націю, ми робили з Вахтангом Кибуладзе, де ми говорили, що політика взагалі, ми її часто вживаємо в застарілому радянському сенсі, як політика, як щось кон'юнктурне, брудне, пов'язане з наміром просто отримати владу, а ми воліли говорити про політику і політичність в первинному сенсі, як політея в аристотелівському, спільна справа. Тобто політичність – це не означає, що ти маєш амбіції стати депутатом чи при владі. Ти просто залучений в цей дискурс спільної справи. І в цьому контексті, звичайно, це те, чого я вирішила, що цей протест мусить бути безстроковим із того, що боротьба і мистецтво – це дуже нерозривні речі. Всі кажуть, я не хочу займатися активізмом, я хочу творити. Всі хочуть закритися вещі зі слонової кістки, але тоді ви будете продукувати мертву творчість. Ви будете продукувати те, щоб позбути життя. Ви виходите з позиції, що художник митець він апріорі бореться. Так. Я виходжу із французького цього розуміння ангажімон, про які говорили Кам'ю і Сартр. Мистецтво воно ангажоване в спільну справу. Ще певне таке от питання тут поставлю. Чи є спроба діалогу або, можливо, діалог з, по-перше, якимись закордонними такими от громадськими активістами, з людьми, які розуміють, що таке громадянський спротив, з людьми, які займаються, можливо, акціонізмом. Чи є спроба діалогу, чи є якийсь контакт з протестними течіями з Російської Федерації, адже вони там теж, хай вони там, їх дуже мало, їх там, в принципі, майже, але щось там є. Тобто це перше питання. Ну і, певне, друге, тут, можливо, багато у кого з тих, хто переглядає це відео, виникне наступне запитання. Хто ви? Це якісь, яка думка може виникнути? Якісь ребята, яким там хтось щось якось заплатив, десь якісь донейти великі, і відповідно, от таке питання ще. Нам найбільше цікавилися із усіх ЗМІ саме поляки. Тут було чотири польських медіаресурси, блогери і такі видання, які приходили, цікавилися. Їм це близьке, тому що в них теж були ці процеси. А поляки Комітет оборони демократії, оцей от код? Ні, здається. ЗМІ, журналісти. Звичайні блогери, журналісти. Вони приходили, цим цікавилися. Ми тут записували відео, спільне читання вірша Вацлава Гавела «Дитя Європи». Ось, як читають учасники нашого протесту у супроводі скрипки. І в цьому вірші йдеться про байдужість людей до людей з військовим досвідом, які пережили великі втрати. Мілош написав цей вірш після Другої світової війни. І це дуже перегукується з байдужістю, яку зараз мають більшість громадян, щодо досвіду військових українських. Всі воліють закрити очі на цей біль, не бачити його, асоціювати військових з якимись неадекватними маргіналами, агресивними людьми. Які нема що робити, так, які... Так, але от по факту це теж одна з мета, завдань. Я йду далі до відповіді на решту запитання. Це одне із завдань теж цього протесту. Ми показуємо, що військові – це творчі насправді люди, які можуть відстоювати Україну в центрі Києва ненасильницьким протестом. Тому що я вважаю, що кулі і насилля, воно лише щодо ворога, який здійснює агресію проти твоєї держави. Воно має сенс тільки на передовій секторі. Тут в центрі, в Києві, в столиці, в серці має бути лише ненасильницький протест.
стосовно протестних рухів в Росії, ну, Росія є нашим ворогом. Ну, це зрозуміло, я думаю, якби я, ну, з насторогою ставлюся навіть до так званих російських опозиціонерів, тому що ну, це країна, яка я толерує не маю на увазі, своїй владі політичного терориста. Я перепрошую, я не маю на увазі, так, я теж абсолютно погоджуюсь з даним формулюванням, я не маю на увазі якихось опозиціонерів а-ля Навальний, я маю на увазі якихось отаких от громадських активістів, які виходять з одиночними пікетами, які потім потрапляють в автозаки. Тобто у вас такого діалогу... Мені здається, це їхня справа. Я не маю бажання комунікувати з будь-якими людьми російської національності. Ну, я не маю. Вони, звичайно, такі люди, які ми, але це їхня справа. Вони, це їхня відповідальність кожного з них, що Росія веде проти нас війну. І я волію бути через постколоніальний, через те, що Росія завжди намагалася колонізувати Україну, а в нас ми зараз стикаємося з явищем, коли російські опозиціонери, навіть такі, типа, незалежні митці а-ля, та, якісь люди з мистецького руху російського, приїжджають сюди, говорять тут російською, не вважають, що вони мають, бодай, знати, трошки вивчити нашу мову, і починають собі уявляти Україну як другу демократичну Росію з русським язиком. От я це не приймаю зовсім. Я людина, яка воює за Україну, з українською мовою, яка буде захищена. Та в приватній сфері кожен говорить як хоче, але має захищена бути державна мова, і кожен, хто сюди приїжджає, хоче стати громадянином України, мусить її знати. Тому... Ну, і от останнє те, що я запитав, я ж нагадаю, що от питання «Хто ви?» Те, що може виникнути у тих, хто це переглядає тими відео. Я поетка, перекладачка і парамедик наразі медичного батальйону госпітальєри. Тобто, от це от важливо про те, що, ну, там чи громадська організація якась представлена, чи а? Весна на граніті утворилась от в березні 20-го року, і це рух. Угу. Ми не є не зареєстровані, чи якось так, ми лише маємо сторінки в соцмережах, і до нас може приєднатися хто розділяє наші цінності. Так, ну от власне стоїцизму українського, так, оборонного стоїцизму. Я гадаю, це дуже показово, і це руйнує певні стереотипи, які є стосовно того, хто виходить на громадські акції, хто приймає участь у подібних рухах. Ну що ж, так, резюмуючи всю цю нашу розмову, як ви гадаєте, в принципі, художник, митець в широкому сенсі цього слова, він може протидіяти? І чи варто протидіяти? Митець і художник, це, можливо, це ще не єдиний, хто може протидіяти взагалі якісної зміни. Тому що мистецтво – це те, що творить сенси, це те, що творить так звану красу і силу. А краса і сила – це те, що може подолати будь-яку реальність неправди, яку от створює часто от симулякризована влада, влада кон'юнктурна, влада, яка звикла жити в брехні, як це було в часи Совка, коли декларується одне, в реалі ми маємо інше. Митець – це той, хто може розбити своїм яскравою неординарною дією, яка привертає своєю позицією цю річ. І всі мають в протесті бути митцями, бо інакше протест є. Так, насправді протест – це теж творчість, адже руйнуючи якісь так стовпи старого світу, апріорі є бажання створити щось нове, тому це творчий процес. Так, ну тоді будемо тут завершувати, я натискаю стоп, всього найкращого. Так, ну ви подивилися дане відео, дане моє інтерв'ю з такими от громадськими активістами і митцями. От можливо, якщо хтось був під владою такого стереотипу, що акціонізм, що громадянська така от громадська активність і мистецтво – це абсолютно речі, які не взаємопов'язані. От я намагаюся зруйнувати такий от існуючий в суспільстві стереотип. Тут я ще, певне, згадаю от кого. Згадаю київську режисерку Катерину Чепуру, яка теж часто створюючи отакі от громадські акції
ті акції, які дійсно можна назвати акціонізмом, і в той же час ті акції, які не мають надто широкого розголосу, вона часто навіть не говорить про себе, що о, це я вийшла, о, це я роблю. Тому вона режисерка, вона робить вистави в Національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка. Я згадаю її акцію, яка за концептом мені теж подобалася. Ну от уявіть, 2014 рік, Росія напала на Україну, веде проти нас війну. Як реагують на це люди мистецтва, такі як Катерина Чепура? А от уявіть, в який певний момент вони зробили таку серію флешмобів, коли вона і її однодумці раптом, знаходячись в супермаркеті, який є російським ретейлом, просто в якийсь момент падають і ніби... Це був смерть в супермаркеті, вони так, здається, називалися. Я знову ж таки, я погуглив цю акцію, і коли я погуглив акція смерть в супермаркеті, нічого про це немає. Але воно було за ефектом, воно було дуже, скажімо так, видовищним, концепт там був глибинний. А чому не було розголосу? Ну, я про це розповідав, говорив трошечки раніше, все-таки про те, що наші ЗМІ, вони... дуже ангажовані. Це факт, що їх контролюють бізнес-структури і окремі олігархи, і це теж факт, це ні для кого не секрет, тому показують, на жаль, лише те, що хочеться показати. От така от вона річ. Тут я ще зараз згадаю про дещо інші форми протесту, ну але перед цим я згадаю, що протест буває не лише за допомогою отаких от перформансів. Дивіться, візьмемо музику, візьмемо знову ж таки 60-ті роки, Барселона, Барт Льюіс Ляк пише свою лестаку. Лестака – це стовп, дуже символічно, стовп, до якого ніби прикуте суспільство, і воно і суспільство має порвати ланцюги і якби позбутися отакої прикутості до стовпа. Там пісня сюжетна, я не буду знову ж таки переказувати, але ну тобто підтримку ця пісня отримала масу. Воно і власне таке мистецтво запам'яталося. І от уже 80-ті роки Польща, польська солідарність. Поет Яцек Качмарський пише польську версію цієї пісні. Це була пісня «Мури». Сюжет був абсолютно інший. Потім цю пісню переклав білоруський поет Андрій Хаданович. Я, певне, не буду цитувати польський варіант, білоруська мова більше зрозуміла. Процитую третій, останній стовпчик цієї пісні, як на мене це найцікавіше, що там є, тому що меседж, посил дуже важливий, і дуже важливо відчувати глибинні такі от контексти. Послухайте білоруською мовою третій стовпчик, я зараз прочитаю, співати не буду, ні. Так повстав шматтисячний рух, воїнов целая рась. Можна помніки зносить і брук на кам'яні розбирать. Кожен я чув, прийшов я хоч час сіла отдать в боротьбі. Хто не з нами, той супрать нас. А співак був сам по собі. Глядів, як щільні я ради з його найпіснею йдуть. А пісня глухне, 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 а мури ростуть, ростуть. Так, аж хотілося заспівати. Це одна з таких от моїх улюблених пісень, де політична складова є такою от домінантою. Ну, знову ж таки, там вона набула розголосу, я маю на увазі Польщу, і ми про неї знаємо і можемо говорити сьогодні широкому загалу, ну більш-менш широкому загалу про цю пісню відомо. Я ще згадаю одну форму протесту для тих людей, які кажуть, що от, ну, тут процитую, певне, теж такого от митця, як Володимир Аксіковський, у нього є «кончайте проповедовать, рисуйте». Проповедують все, кому не лінь, да? Ну, типу, художник, митець, він має рисувати, він має малювати, він може, має створювати. Дивіться, яка штука. Знову ж таки, повертаючись до того, що я говорив на самому початку цього стріму, а саме про те, що не займаєшся політикою ти, політика починає займатися тобою. І якби до політики ми всі дотичні. Ну, тут я
Якщо підтвердити оцю тезу, я приведу певне перед тим, як згадаю ту мисткиню, про яку хотів згадати, я згадаю певне про таку художницю, як Марія Куліковська з міста Керч. Можливо, хтось чув, можливо, хтось знає її акції. Ну, коли, знову ж таки, коли Росія окупувала, а потім анексувала український Крим, Марія Куліковська влітку 2014 року на сходах під Ермітажем в Санкт-Петербурзі просто лежала, окутавшись жовто-блакитним українським прапором. Це був теж такий от меседж без гасел, без транспарантів. Вона просто лежала на сходах під Ермітажем. Ще раз, художниця, яка створює цікаві речі. І от, власне, лягла під Ермітаж і лежала. Ну, про те, як на неї реагували перехожі, як перехожі реагували на український прапор, думаю, ви здогадуєтесь, тому що ви знаєте, як воно все відбувається наразі в Росії, так? Я не про це. Я про те, що політика торкнулася і її. В якийсь момент, не погодившись і не прийнявши факт анексії Кримського півострову, і не прийнявши і сказавши про це публічно, вона зіштовхнулася до з тим, що стала внутрішньо переміщеною особою, що не змогла в'їздити в свій рідний регіон, в свій рідний Крим. Ну і, власне, щоб якось показати свій спротив і свою таку от незгоду, вона була вимушена на території Російської Федерації робити такі акції. Ну і, власне, це не єдине, це така от як на мене, найсимволічніша, найгучніша. Там ще була акція, коли вона плила на плоту по Дніпру. Неважливо. Добре, її акції не буду я зараз надто розбирати на деталі, згадуючи про неї, повернуся до Петра Павленського, акції якого можуть багато кому здаватися незрозумілими. Ми знаємо, що найпевне гучнішою його акцією це була акція, коли він просто прибив себе до Червоної площі біля Кремля, от просто прибив, будучи абсолютно оголеним, він цвяхом прибив мошонкою, так? Ну, про цю акцію, певне, чули. Чому Павленського можна вважати в цій царині, в цій площині успішним? А тому, що його акції набувають розголосу. Так, реальність не змінюється, але хто ж сказав, що легко її змінити? І, знову ж таки, можна не погоджуватися з його громадською такою от позиції. Можна стверджувати, що анархія – це утопія, і що держава завжди буде присутньою в житті звичайної людини, навіть якщо людина цього не хоче. Але він те, що робив, ці акції отримувало розголос. Ну і, власне, ми сьогодні знаємо про такого митця. І, напевне, наостанок я згадаю ще про одну цікаву форму спротиву. Я згадаю про таку от нашу київську мисткиню Дар'ю Пугачову. Знаєте, що вона робить? Знову ж таки, я не буду зараз намагатися аналізувати там, а вона просто в громадських місцях сідає в позу лотосу, в такій оранжевій накидці відповідній, так, отакій от. Вона сідає і вона починає медитувати. Медитувати публічно, так, що її медитації бачать інші. Вона не протестує на рівні, там, я не знаю, от, як проведемо аналогію з Яриною Чорногуз, коли з дівчиною, з якою я брав інтерв'ю «Весна на граніті», коли вони сидять під офісом президента, коли вони там грають на скрипках, коли вони там влаштовують літературні вечори, і наші інші поети і поетки читають там свої вірші. Вона робить інакше. Вона просто в публічних просторах сидить в позі лотосу. І, ну так, певне, це теж є певні хештеги, є певні, якби, тобто це все прописано на рівні концепту, але, ну, отакий от момент. Вона може з'явитися десь абсолютно там, де це
де її не очікують. Вона з'являється, ну і якби такі акції, тобто це теж така от форма спротиву. Хоча на перший погляд може здатися, а який же спротив може бути через таке от мовчання, через тишу, через не висовування ніяких гасел, а згадаємо мовчання і плескання в долоні в Республіці Білорусь, те, про що я говорив раніше. А згадаємо мовчання, коли запускали оці от літачки, коли боролися за те, щоб телеграм був доступний для всіх і кожного. Ой, у мене пропало освітлення. І, відповідно, пропав певний інтернет. Так іноді буває, і тому це знак. Я маю потрошечку завершувати. Так, друзі, це Спрага Інфо. Така от культурна ініціатива, яку ми створюємо, не зважаючи ні на що, навіть не зважаючи на те, що світло іноді отак от зникає. Я виводжу на екран афішу, сторіночку з нашого сайту, де на писано, що власне за онлайн-активність у нас була сьогодні. Ви бачите, акціонізм, митець і політика. Ну, наскільки вдалою і наскільки цікавою була ця активність, певне судити вам. А я ж потрошечку буду завершувати. На завершення, як завжди, включаю музику і говорю наступне. Прага Інфо, ми робимо для вас. Робимо, незважаючи ні на що. Ми торкаємося тих культурних контекстів, які лежать не на поверхні. Ми говоримо про ті речі, про які говорять не надто часто. Про людей, мистецькі явища, про все те, що оточує нас повсюди і повсякчас. Робили це позавчора, вчора, сьогодні. Робитимемо це завтра і післязавтра, постійно, щодня, на Спрага Інфо. Тому тут я скажу от що. До нових зустрічей. Всього найкращого. До побачення.